Просто зараз будемо говорити з Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, добрий ранок. І давайте почнемо з Росії. За вашими прогнозами, коли ж Федерація оголосить дефолт? Я думаю, що вона оголосить дефолт найближчим часом, але не варто думати, що це просто сама більша катастрофа, яка в них зараз відбувається. Я б так би порівняв зараз економічний стан російської економіки. У вас є 100 сіна, які вже підпалили, і немає можливості ніяким чином його загасити, але є багато тих, хто стоїть з піддувалами для того, щоб цей полум'я цього костра розгорялося ще більше і більше і більше. Тобто, в принципі, це вже вирішене питання з приводу того, що російська економіка майже знищена. І тут не проблема навіть в тому дефолті, який вони роблять. Проблема в тому, що зараз буде економіка в них продовжувати падіння. Проблема в тому, що їх відключають від багатьох можливостей отримувати ресурс, фінансовий ресурс собі в країну. Проблема в тому, що в кінці кінців їх відключать від можливості реалізовувати нафту та газ, в першу чергу нафту, а це означає, що в них буде дефіцит державного бюджету майже, бо нафта – це 30, навіть більше відсотків їх доходів державного бюджету. Коли в тебе є такий великий державний дефіцит і в тебе немає можливості виходити на зовнішні ринки запозичувати кошти, то в тебе є одна можливість – друкувати ці кошти. Тобто інфляція буде розкручуватися, і вона вже розкручується. Зараз це приблизно 20% лише за перші два тижні. Після того я прогнозував, що вони перейдуть в період так званої галопуючої інфляції. І просто нагадаю нашим глядачам, що коли в нас була гіперінфляція 91, 92, 93 роки, то вона була на фоні 30% дефіциту державного бюджету, 30% до ВВП, а в них це буде приблизно 40-50. То уявіть, що їх інфляція може сягати меж, які були більше, ніж в нас в той складний початок 90-х років. Тобто мова йде, скажімо, про 10 тисяч відсотків на рік інфляції. Тобто економіка знищена і буде продовжуватися знищення. Нема краю тим санкціям, які вводяться. Якщо в тебе є інфляція, якщо в тебе є такі проблеми економіки, то повірте, що дефолтно це просто... Це ніщо в порівнянні з тим, що відбувається і що буде продовжуватися відбуватися в російській економіці. Глобальне падіння життя, глобальне. Ну та Бог чи, може, чорт з ними. А зараз давайте поговоримо все-таки про нас. Ми зараз в цей час спостерігаємо безпрецедентну фінансову допомогу Україні від Заходу. Наскільки це допоможе втримати баланс нашій фінансовій системі? Абсолютно повністю допоможе втримати. Ви знаєте, що в нас були переформатування державного бюджету. Відповідно до ситуації було різко збільшено всі видатки, те, що потребує наше військове, наша армія, все для фронту, все для перемоги. Такий головний лозунг, але теж правда, що продовжує працювати частина нашої економіки, яка не знаходиться на територіях, які просто постійно вмовляються нашим ворогам. У нас дефіцит державного бюджету спочатку був 3,5% ВВП, потім він розширявся, але повністю фондується. Ви не знайдете жодної країни в світі, просто за новітню економічну історію, яка б могла так швидко отримувати кошти. І кошти, які ми отримуємо для фондування нашого державного бюджету, це не кредитні кошти, це в більшості гранти, це допомога, яка масована, просто масована іде до України. Тобто теж правда, що ви знаєте, що президент вже поставив завдання розробляти план по відновленню економіки відразу після того, як буде мир на нашій землі. І там є такі позитивні зрушення. Ці позитивні зрушення полягають в тому, що зарезервовано для України ті кошти, які були арештовані від заморожень, краще сказати, правильно, заморожені від Центрального банку Російської Федерації, від країни-агресора, це більше ніж 300 мільярдів доларів, вони вже зарезервовані під Україну. Туди будуть продовжувати надходити кошти від власності, яка буде реалізовуватися за межами Росії, яка теж під арештом знаходиться, фізичних осіб, які підпадають під санкції, і майно яких заарештовується на
Тобто там буде продовжуватися наповнення. Я до того, що в нас і розробляється план, і розробляються джерела фінансування відновлення української економіки, відновлення української України, держави Україна. Є цих коштів повністю вистачить для того, щоб швидкі, дуже швидкі і зжаті темпи повністю відновити економіку і вийти в кінці кінців на нормальне мирне життя. Пане Олеже, зараз хочеться говорити про майбутнє. І ви знаєте, можливо, ви теж читали. На початку цього тижня видання Bloomberg, міжнародне фінансове видання, оприлюднило матеріал, у якому один із експертів цього видання на прізвище Папіч, наскільки я розумію, говорив зокрема в цьому матеріалі, що після закінчення війни, після перемоги України у війні, Україна може стати однією з найпривабливіших країн для світових інвестицій. Ви погоджуєтеся з цим, з такою думкою? Погоджуюсь, я багато зараз теж спілкуюся з іноземними інституціями, світовими інвесторами, з експертами, які теж говорять з приводу того, що Україна має і повинна і буде, напевно, такою інвестиційною меккою, в принципі, світовою. Чому це відбудеться? Не тільки тому, що є там майже два наших світ. Ви розумієте, що суми, про які ми говоримо про відновлення, це два наших ВВП. Тобто два роки треба було б збирати кошти, нічого не їсти, нікуди не витрачати, для того, щоб мати ті кошти, які вже зараз зарезервовані для того, щоб можна було відновити нашу економіку. Там є достатньо ресурсу для того, щоб це зробити. Це з одного боку є фінансовий ресурс, з іншого боку є світ і добра воля всього світу. Кожен вважає за необхідне бути частиною України. Коли вони стоять на заході і кажуть, що we stand with Ukraine, ми стоїмо разом з Україною, вони ще і це звичайні люди. А ті, хто займається інвестиціями, займається бізнесом, вони теж говорять з приводу того, що ми готові інвестувати в Україну, готові інвестувати в різні проекти. У кожного своя експертиза, починаючи від розвитку медицини, закінчуючи енергетикою, туризмом, виробництвом, легкою промисловості, ну будь-яким бізнесом. Вони всі готові інвестувати в Україну. І я дійсно вважаю, що в нас буде просто значний інвестиційний бум не лише за рахунок тих коштів, які зарезервовано для України, для відновлення України, ті, що заарештовані від Російської Федерації, але буде інвестиційний бум і від того, що є вже зараз сотні тисяч інвесторів, які готові прийти в Україну, які готові відновлювати Україну, які готові розвивати бізнеса тут. Тобто, да, я вважаю, що Україна – це не просто майбутня інвестиційна мека світу, але це країна, яка буде здатна показувати просто проривні зрушення. Пане Олеже, наостанок, я просто не можу не поставити це питання, тільки не лайтеся. Якого курсу долару найближчим часом нам варто очікувати? З приводу курсу долара, на початку агресії в нас було трошки менше, ніж 30 мільярдів доларів золотовалютних резервів, 29,5 мільярдів. Після 29,5 мільярдів, це, в принципі, нормальна була величина, бо все, що більше, ніж покриття 3 місяці нашого імпорту, вважається в будь-якій країні нормальне. В даному випадку це було 4 місяці. Пройшло вже скільки? Більше, ніж 2 тижні війни, яку ведуть проти нас руські фашисти. Після цього ми бачимо з вами, що наші резерви знаходяться на рівні 27,5 мільярдів з повним розумінням того, що якщо є потреба, вони будуть поповнюватися. Тобто жодних фундаментальних макроекономічних причин для того, щоб ми сказали, що є можливості для того, що є посилення, скажімо, девальваційного тиску або будуть якісь там серйозні зрушення в курсовій політиці, я їх не бачу. Я вважаю, що ми будемо знаходитися в тому коридорі, в якому зараз знаходимося. Теж правда, що ви бачите, що Національний банк України вибрав політику того, що вони не збільшують так звану свою облікову ставку, вони залишили її на попередньому рівні. Це може бути трошки негативно в короткостроковій перспективі з точки зору інфляції, але з точки зору підтримання нашої економіки вони роблять абсолютно правильно, це узгоджено. До нас заходять кошти і в першу чергу їм на рахунки Національного банку і термінова позика
майже безоплатна, яка зайшла до нас від Міжнародного валютного фонду, або має зайти сьогодні-завтра на рахунки України. Вона відразу піднімає золотовалютні резерви з 27,5 на плюс 1,5 мільярда доларів, тобто виходить на відмітку 29 мільярдів доларів, а це вже 4, навіть більше по нинішнім часу місяці покриття нашого імпорту. Тобто, знову таки, ризиків якихось курсових я не бачу. Я бачу один ризик. Нам треба якомога швидше мир. Мир, і це не залежить від того, що ми тут, це частково залежить від економіки, звичайно, і економіка це теж важливий фронт, але головне, звичайно, завдання це на наших військових, які боронять нашу землю, які вбивають агресора і на суші, і на морі, і в повітрі, і чим швидше мир настане, тим краще буде і більше розквітати наша Україна. Дякую, пане Олеже. Ну, звісно, і саме тому все для фронту. Ми обов'язково переможемо, ми вже перемагаємо. Це Олег Устенко був в нашому ефірі, радник керівника Офісу Президента з економічних питань. Я дякую вам, будьте здорові.